Вітаю в ефірі «Тема дня». В чорткові днями близько 100 вчителів вийшли на акцію протесту через затримку по зарплаті і зменшення надбавки. Однак ця проблема актуальна не лише для Чорткова. І про неї сьогодні говоримо у студії програми «Тема дня» разом із нашими гостями. А це Ольга Хома, начальник управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації, та Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Я вас вітаю. Доброго вечора. Глядачам нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте, ставте свої запитання, телефон студії 25-25-97. І одразу я попрошу режисерів показати, в нас є відео. З вчителями хочу, щоб ви прокоментували цей випадок і сказали, чому так відбувається, звідки ростуть ноги у цій проблемі, в чому суть причина цієї проблеми взагалі, окресліть. Пані Ольга, ми вже можемо говорити. Власне, що можна сказати про вимогу вчителів, власне, до своєї заробітної плати і надбавки, яка в них на даний час виплачується у розмірі 5%. Всі ми знаємо, що цьогоріч освіта фінансується, або педагогічні працівники, згідно нової формули, яка спільно розроблялася Міністерством освіти та Міністерством фінансів. Насправді проблема виникла через те, що у даній формулі не враховано поділ на класи, адже ми знаємо, що стосується і початкової ланки, і середньої ланки, коли на іноземну мову і українську мову завжди більше 28 учнів, клас ділився на 2 підгрупи. Якщо це спеціалізована школа, то ділилися на 3 підгрупи. На даний час у цій формулі, яка на сьогоднішній час діє, не врахована поділ на класи. Те, що стосується міста Чорткова, на даний час це більше 27 ставок. Власне, це повинно фінансуватися з місцевого бюджету. Разом з тим, це є місто обласного значення і наповнюваність класів відповідно до міст обласного значення, а це 27 дітей. На сьогодні середня наповнюваність класу у місті Чорткові 23 учні. Зрозуміло, що кількість учнів помножили на цифру, яку Міністерство фінансів на даний час виставляє, це 1284 гривні, і в нас виходить, що вартість однієї дитини 3683 гривні. Коли по місту Чорткову ми бачимо 5086 гривень. У нас відбувається різниця 1403 гривні. Так як це в період децентралізації, ми говоримо, що велике повноваження мають і міста обласного значення, дані кошти повинні виплачуватися з місцевих бюджетів. Але з розмови як голови міста Чорткова, так, власне, і педагогічних працівників говориться про те, що з місцевого бюджету проплачують не педагогічні працівники, опалення, світло, тому додаткових коштів в місцевому бюджеті немає. І тому вчителі десь вийшли на такий мітинг про те, щоб їм не тільки виплачували заробітну плату вчасно, але разом із тим повернули надбавку 20%, яку вони отримували. Ми поспілкувалися з головою міста Чорткова, він сказав, що попереджав про те, що в бюджеті грошей не буде. Коли він був в міністерстві, він говорив, що не вистачить грошей з місцевого бюджету. Ми маємо можливість зараз почути пряму мову. Я попрошу режисерів дати нам звук. Були в Степана Степановича, були в Хоми, в міністерстві Лілії Гриневич, в міністерстві фінансів. Я особисто був ще минулого року в міністерстві, коли нам рахували цю суму. Бо ми вже тоді казали, що нам не вистачить цих коштів. Нам пояснили, що у вас забагато вчителів, скорочуйте вчителі. Бо вони ж по новій формулі на 1 січня позабрали все з формули. Класність вчителі ведуть, там якісь години додаткові, факультативи, ще якісь, все формули забрали. Там лишили, скажімо так, вислугу і оклади. Оклади підняли. Але формулу поміняли в грудні. А на вантажні ці школи формують до 5 вересня, тобто на початку навчального року. І тому виникла така ситуація, це в усіх містах однаково. Не можна знати правила гри посередині року. Отже, одразу адресую питання, чи можна міняти правила гри посеред року? Про зміну формули були попереджені ще до початку навчального року.
Це перше. По-друге, доведена сума освітньої субвенції доводилася до 1 січня. Тобто освітня субвенція дається на бюджетний рік, не на навчальний рік, а на бюджетний рік, тобто з 1 січня до 31 грудня. Місто Чортків мало доведено свою освітню субвенцію ще в листопаді місяці. І вони бачили, що їм цієї освітньої субвенції буде недостатньо. Але разом з тим вони збільшили кількість ставок, що стосується індивідуальної форми навчання. Тобто ми маємо дітей, які з тих чи інших причин навчаються по індивідуальній формі навчання. Коли ми говорили другий момент, що ми маємо освітню субвенцію для дітей з особливими освітніми потребами, власне, це інклюзивна на інклюзію, і щоб райони впроваджували і міста обласного значення, коли це є додаткові кошти, додаткове фінансування і, власне, оплата заробітної плати тим вчителям, які працюють з такими дітками. На жаль, це не було враховано, і кількість як дітей з особливими освітніми потребами або перевід на інклюзію не було жодної дитини, хоча були такі діти, які можна було на перевести, але разом з тим збільшено з 1 січня кількість годин, які йшли на індивідуальну форму навчання. Ми маємо розуміти той момент, що вчителі, які не мають повного навантаження, завжди довантажувалися дітьми, які навчалися за індивідуальною формою. За словами міського голови Чорткова, зменшили субвенцію для міст обласного значення. Чи правда це? Ні, це неправда. Вони мають освітню субвенцію згідно розрахунку дітей, яка у них є, адже ніхто не враховує кількість педагогічних ставок, а враховує кількість дітей із розрахунку коштів, які виділені на одну дитину. Якщо взяти по місту Чорткову, аналізуючи, як розподілялася освітня субвенція, то хочу сказати, що у місті Чорткові розрахунок здійснено на 117 класів та на 187,2 ставок вчителів. Фактично в школах міста функціонує 125 класів, що на 8 класів більше з розрахунку освітньої субвенції, та 267,4 ставки вчителів на даний час є, що на 72 ставки більше, ніж розрахунку субвенції. Знову ж таки, момент, який стосується надбавок за престижність. Йдеться про те, що вони зменшені до рівня 5%, тобто були 20%, правильно? І йдеться про те, що відбулося підняття заробітної плати на 25% педагогам, в результаті зменшення надбавки за престижність, тобто виходимо на нуль практично, так? Згідно постанови Кабінету міністрів, яка працювала до нової формули з розрахунку, вчителі могли отримувати надбавку від 1 до 20%, тобто в межах фонду оплати праці. У новій постанові Кабінету міністрів педагогічні працівники можуть отримувати надбавку від 5% до 30% також в межах фонду оплати праці. На даний час про 30% ніхто не говорить, тільки ми говоримо про тих вчителів, які пілотують нову українську школу. Ці вчителі отримують від 20 до 30% за престижність праці, адже по-іншому віддячити і допомогти їм в роботі зрозуміло, що неможливо. Роблять це таким чином. А те, що стосується 5% надбавки, це є мінімальна надбавка, яку можуть виплачувати згідно постанови Кабінету міністрів. Знову ж таки, за словами міського голови Володимира Шматька, аби закрити повністю питання по заробітній платі, в повному обсязі потрібно 7 мільйонів гривень, якщо хоча б без надбавок і цього всього 3,5 мільйони гривень. Ми запитали, чи можуть ці кошти виділити з міського бюджету. Ми можемо зараз почути, що нам відповів Володимир Шматько. То ми не маємо звідки взяти, щоб дати з міського бюджету. Ми платимо і так утримання шкіл, зарплату бібліотекарям, лаборантам, прибиральникам, технічному сторожам, опалювачам. Це нам обходиться з міського бюджету вже другий рік підряд 12 мільйонів гривень. 12 мільйонів гривень витягнули з міських бюджетів тим, що з Києва придумано давати на утримання шкіл. А це, знаєте, то, що говорить, що децентралізація в дії. Одною рукою дозволяють
збирати податки більше, а другу рукою забирають на такі ж місяці. На ремонт доріг місця Чорткові на цей рік заплановано 6 мільйонів 700 тисяч гривень. На весь Чортків, на 62 кілометри доріг. 6 мільйонів гривень. З тротуарами, з дорогами. Якщо я не віддам на освіту 3,5, то мені не треба міського голови в Чорткові. Це просто виходить, все, що ми збираємо 90 мільйонів в Чорткові, це все ми віддамо на садочки, на школи, на культуру, на проїдання. На розвиток нам лишиться менше 10%. От вам і вся господарка. Це в Чорткові. А що говорити про інші моменти, інші міста менші? Тобто, якщо перефразовуючи, скажімо так, міський голова хотів сказати, що якщо з міського бюджету виділяти ці кошти вчителям, то, в принципі, на розвиток міста залишиться лише 10%. Тобто, чи не замало це буде? Як з цим будуть справлятися тоді менші міста? Ви впевнені в тому, що ці цифри, які він зараз називає з голосу, вони мають під собою якесь підґрунтя? Ну, ми довіряємо міському голові наразі, бо це його відповідальність так, за те, що він сказав. Але я хотів би зазначити, що вимоги освітян є справедливими, звичайно. І хотів би ще нагадати про те, що проблема недофінансування закладів бюджетної сфери – це не тільки стосується освіти, це стосується охорони здоров'я, культури, соціальної сфери – носить хронічний характер. Вона повторюється з року в рік, коли закладається бюджет, завжди є дефіцит коштів, на 2-3 місяці не вистачає в різних галузях. Ну, зокрема, в цьому році освіта недофінансована на 177 мільйонів гривень, охорона здоров'я на 240 мільйонів гривень. І знову прийдеться в кінці року наполягати, домагатися, відстоювати ці позиції, або Київ знайшов гроші, або з місцевих бюджетів ці гроші виділили. Що стосується саме надбавки за престижність педагогічної праці, у свій час, у 2011 році, була прийнята чітка постанова. Надбавка в розмірі 20%. Це надбавка не за якісь заслуги, не за те, не за показники в роботі, а виключно за те, що ти є вчитель, ти є педагог, це є престижна професія, як би ти не працював. Пізніше, сказала Оля Зіновіна, зробила диференціацію від 0 до 20 і почалося. Тепер від 5 до 30. І саме міста обласного значення – Чортків, Кременець і Бережани, ну ще є Козівський район з районів, платять цю надбавку в розмірі 5%. Уявіть собі, місто Чортків, є міські школи, де працюють вчителі, і є районні школи, де ті вчителі здебільшого живуть і в Чорткові. І вони живуть в одному населеному пункті. Один має 20%, другий має 5%. Ну, власне, чому так? А власне так, тому що ці кажуть, що в них немає бюджетів коштів. Зокрема, я би хотів ще зазначити одну таку економічну деталь. Містами обласного значення за економічним обґрунтуванням можуть бути міста з населенням не менше 50 тисяч чоловік. Тоді саме така кількість населення, виробництво, економіка здатна забезпечити діяльність населеного пункту. Чортків – 29 тисяч, Кременець – 22 тисячі, Бережани – 17 тисяч. Які міста обласного значення? Тому ця проблема і існує. І в даному випадку будемо надалі працювати із органами і державного управління на місцевому рівні. Профспілка, проаналізувавши бюджет 2018 року, ще в лютому місяці звернулася до голови обласної державної адміністрації, до голови обласної ради, причому профспілка всеукраїнська працівників освіти і науки, її голова Труханов про те, що зазначив, в області не вистачає 103 мільйони освітньої субвенції на виплату заробітної плати вчителям, не вистачає 27 мільйонів гривень на виплату заробітної плати не педагогічним працівникам закладів освіти, а є ще дошкільна, позашкільна освіта, і на загал назбиралося порядка 180 мільйонів. Реагуйте, давайте вирішувати проблему. Натомість в нас проблема яким чином намагаються вирішувати? Треба щось вкорочувати, треба щось врізати. Хоча дохідність місцевих бюджетів зростає в року в рік. Йде перевиконання планових показників і дуже позитивна динаміка росту до відповідних періодів попереднього року. Пане Андрію, дозвольте я ще один момент додам. Ви всі чули в кінці минулого року для Тернопільської області була додаткова дотація у розмірі 65 мільйонів гривень, яка мала піти на освіту і медицину. В кінцевому результаті, що вийшло, де, власне, і Кабінет міністрів проводив перевірку, що залишки бюджетів Тернопільської області становили 470 мільйонів станом на 1 січня. Тобто ви розумієте, що таке 60 мільйонів? Іде 470, але всі заявляли одноголосно про бюджети свої, що в них немає коштів на виплату заробітної плати. В кінцевому результаті
Додаткова дотація пішла в нас не на освіту і медицину, десь частково це пішло, але разом з тим пішло на культуру, на спорт, на соцзахист. Тобто, коли постанова Кабінету міністрів чітко говорить освіта і медицина, в кінцевому результаті місцеві бюджети вирішили собі трішки по-іншому. Тобто пріоритетність по-своєму виставили, так? Виплата заробітної плати – це першочерговий платіж, першочергова обов'язок роботодавця – виплатити заробітну плату. Інші капіталовкладення, ремонт, розвиток. Доріг, інший розвиток – це питання другої черги. Крім того, є різного фонду – фонд регіонального розвитку, фонд соціально-економічного розвитку, за рахунок яких можна теж розвивати свої території. А заробітну плату треба виплачувати. Ви знаєте, який середньомісячний розмір заробітної плати освітян зараз за березень місяць? Який, розкажіть? 6076 гривень. Це є великий розмір заробітної це плати? Це невеликий розмір. Невеликий. Зовсім. Причому він складає тільки 92% від загальноукраїнського показника. Праця вчителя чи в Хмельницькому, чи в Тернополі, чи в Києві одинакова. Правда ж? А рівень заробітку різний. Тому що одні території здатні доплачувати, проводити доплати відповідні і надбавки вчителям, і таким чином розмір заробітної плати зростає, а інші території не здатні цього вважають зробити. Тут така необ'єктивна несправедливість виходить. Хочу ще зараз, аби ми послухали вчителя, ми з ним поспілкувалися, хотіли дізнатися їхню думку, і, зокрема, в нас телефоном є один з вчителів, який говорить, що це також несправедливо. Надбавки за престижність ми мали 20%, а починаючи з січня, замість 25%. Так що в результаті в нас підвищення такого і не відбулося практично, тому що 25 якби підняли, 15 забрали. В результаті ми маємо тільки 10% відставки того підвищення, уявного підвищення, бо 10% це смішно відставки. Нам пояснює, що нам просто недостатньо приходить кошти в зв'язку з тим, що мер пояснює, забагато вчителів, забагато ставок. Ми, звичайно, не є економістами, бо хотіли дітей вчити, а не займатися економічними тими проблемами. От, але мусимо ходити поминатися, бо ми так само мусимо і якось і жити, і сім'ї в нас є, і діти щастя. Ми би хотіли запитати, чи живемо ми в одній країні, і чи можуть вчителі, наприклад, які працюють в обласних в містах обласного значення, чи можуть вчителі розраховувати на таку ж оплату, як отримують всі інші люди. Тому що нам пояснюють взагалі-то, що всі міста обласного значення, вони в такій самій ситуації, як і ми. Ну, виходить, що одні мають за престижність 20%, ті ж самі Україні, такі ж самі містяни, такі ж самі освітяни, не мають 20, мають 5% за престижність. Ми оце ніяк не можемо зрозуміти. Ви права, сьогодні вчитель виконує загальну державну функцію виховання і навчання дитини. І форми, розміри їхньої оплати праці повинні бути одинаковими для всієї України. Зрозуміло, системи заохочень, премій за якісь досягнення в праці, це вже залежить від самого вчителя, як він віддається роботі, які в нього результати, які в нього досягнення. Але базові показники, базові норми повинні бути одинаковими. Ще таке питання. Розумію, що і Лілія Гриневич, і голова ОДА знає про цю проблему. Хочеться дізнатися, яка взагалі позиція їхня, а яке має бути вирішення цього питання? Ну, скажімо так, що обласна державна адміністрація, що Міністерство освіти десь зверталося до Міністерства фінансів. На сьогоднішній час знаю, що створена робоча група по перегляду даної формули. Що, власне, буде вноситися, це, власне, поділ на підгрупи. Якщо це питання буде вирішено до кінця року, то додаткові кошти, власне, надійдуть. Але це буде стосуватися тільки поділу на групи. Все, що решта, більше тих ставок, які в них є, зобов'яжуть місцеві бюджети виплатити вчителям заробітну плату. Адже ця позиція, яка завжди стоїть як в голів, десь, в принципі, районних рад, міських голів, про те, що в кінці року додадуть кошти, скільки потрібно, ми сумніваємося, що цьогоріч буде діяти. А скажімо, є позиція двох органів. Є позиція Міністерства освіти і науки, і позиція Міністерства фінансів. Там фінанси, а тут організація навчально-виховного процесу. Ми, коли зверталися до від імені Тристоронньої соціально-економічної ради в Кабінет міністрів України з цією проблемою, отримали відповідь з Міністерства освіти і науки, яке стверджує,
що воно було проти такого підходу, але Міністерство фінансів наполягло на тому, що саме так здійснювати, тому що не вистачає грошей. Забігаючи наперед, чи може статися так, що в кінці року виникне така проблема, яка нещодавно була із заробітною платою для медичних працівників? Може. Чи можемо ми дійти до такої проблеми? Однозначно. Така проблема може бути. Тому що зараз реально, я вам назвав цифри, а ще є соціальна сфера, ще є культура, ще є спорт, яким теж не вистачає в менших розмірах, звичайно, бо ці галузі менші, то їм теж не вистачає грошей. І тому в процесі року йдуть певні процеси так званої оптимізації, коли намагаються щось скоротити, десь урізати, відправити людей відпустки без збереження заробітної плати. Ну, в освіті такого немає. В освіті немає, час, але так. Я говорю про всі галузі на максимально можливий термін. Хоча, на мій погляд, варто би шукати дійсно джерела покриття дефіциту, аніж економити на людях для того, щоб вони ці кошти недоотримали. Бо ж самі розумієте, що рівень заробітної плати є не надто високий. Якщо говорити вже про боржників, в нас запрацював такий реєстр боржників на Мін'юсті, і там оприлюднюють список тих, хто боргує заробітну плату. І в нас є цитата Володимира Гройсмана, який сказав, що будемо діяти жорстко, заблокуємо все для горе-керівників. Ситуація буде повністю публічною, персональна відповідальність голів ОДА буде посилена. Звертаю увагу, що більшість підприємств боржників державної форми власності. Власне, так. Володимир Гройсман в даному випадку правий, тому що найбільший боржник в Тернопільській області є радіозавод «Оріон» 3,5 мільйона гривень, де 97% власності держави. Боржником є другий ремонтний завод засобів зв'язку місто Бережани, це «Укроборонпром», теж власність держави. А санаторій «Збруч», який знаходиться в містечку Гусятин, який є власністю Міністерства фінансів, чи ДУСІ, я вже навіть не пригадую, чия це власність, 1,5 мільйона гривень, це теж державна власність. Тому в даному випадку хай Володимир Борисович спочатку спитає із самого уряду, як вони організовують роботу, що сьогодні підприємства, які знаходяться в державній власності, не здатні забезпечити основного – виплату заробітної плати. В бюджетній сфері на що боргів зараз немає. І друге, зрозуміло те, що зараз працює Мін'юст над цією проблемою, це вже ці підприємства, які прийшли судові рішення, і де вже за рішенням судів треба виплачувати примусово заробітну плату, тоді вже система судовиконавців, органи відповідні, тому вони стягують цю заробітну плату. Ще наостанок, буквально коротко хочу, аби ви сказали, Володимир Шматько сказав, що йому в міністерстві порадили скорочувати працівників. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, ми сьогодні говорили про те, що в них більше 72 ставки. Тому і десь, власне, ця порада була для нього доцільною в чому? Я ще раз наголошую, ми маємо відійти від індивідуальної форми навчання. І якщо діти потребують особливого навчання, для цього в нас є інклюзія і на неї виділяються кошти. Я вам дуже дякую. На жаль, закінчується наш прямий ефір. Я дякую, що прийшли до нас у гості. Глядачам дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня. Я нагадаю, ми спілкувалися із Ольгою Хомою, начальником управління освіти і науки Тернопільської ОДА, та Андрієм Присяжним, головою Тернопільської обласної ради профспілок. Дивіться нас кожного дня о 19:20. До зустрічі.